Також важливим питанням є ще проблема в тому, що підприємствам з початку 2015 року отримано дозвіл на викид забруднюючих речовин в атмосферне повітря, одним з умов якого даного дозволу являється саме виконання природоохоронних заходів на джерелах викидів, які передбачені програмою, а саме дотримання нормативу викидів до 50 мг на метр кубічний. Ці заходи не виконані, що є порушенням статті 10-12 Закону України про охорону атмосферного повітря і передбачає можливість призупинки технологічного обладнання, а також нарахування збитків за дане порушення. Ще одне питання, яке підприємствам не виконується, це саме запровадження автоматизованої системи моніторингу на межі санітарно-захисної зони. Із інформацією, яку нам надало підприємство в цьому році, що немає можливості фінансово виконувати цей захід до кінця цього року. Хочу зробити акцент на тому, що на теперішній час з серпня і по червень, з серпня 2014 року і по червень 2015 року діє мораторій на проведення будь-яких перевірок. І Державна екологічна інспекція не має можливості зараз провести перевірку дотримання вимог природоохоронного законодавства. Враховуючи всі питання, які виникли по виконанню Хайдельберг-Цементом запланованих заходів і дозволу на дотримання дозволу на викиди, ми звернулися до Департаменту екології природних ресурсів обласної державної адміністрації і до Державної екологічної інспекції у Дніпропетровській області з тим, щоб ініціювати перед Кабінетом міністрів отримання розпорядження на проведення перевірки по дотриманню вимог природоохоронного законодавства саме підприємством «Хайдельберг-Цемент Україна». І хочу висловити надію про те, що керівництво підприємства з розумінням поставиться до необхідності вирішення всіх порушених питань, які розглядалися на виконкомі міської ради в квітні місяці. І ми з свого боку, управління екології, в межах своїх повноважень і відповідно в рамках діючого законодавства будемо контролювати і координувати діяльність підприємства щодо дотримання ним природоохоронного законодавства.